Дивіться, у фактах бойовики безуспішно намагаються відтіснити наших вояків від Бахмутки, відбито атакою під Озерянівкою. В очікуванні газових перемовин головні фондові індекси Росії падають, а рубль знову подешевшав. Вони вміють конкурувати, але у критичні моменти об'єднуються. У фактах німецький Бундестаг, як приклад парламентського професіоналізму. Моє вітання, з вами «Факти оперативно» про головні події цієї години. 6 разів поспіль терористи обстріляли Донецький аеропорт. Вони використовували зенітні установки, міномети і стрілецьку зброю. Втрат серед українських військових немає. Зранку бойовики відкрили вогонь по районах Малоорлівки, Авдіївки, Нікішиного, Рідкодуба, Кургану Могилгостра. Сила АТО о 10-й ранку вкотре проголосили про встановлення режиму тиші. Відтоді терористи обстріляли Донецький аеропорт 6 разів. У самому місті лунають вибухи з важких знарядь. Про це повідомляють жителі Кіровського та Київського районів. За ніч у місті бойовики зруйнували 3 приватні будинки, пошкодили багатоквартирний дім і механічний цех місцевого заводу. Сьогодні о 10 ранку було проголошено про чергове припинення вогню, встановлення режиму тиші. Саме з цієї хвилини бойовиками було здійснено 6 обстрілів позиції українських військовослужбовців. Зокрема, вогонь ввівся по позиціям захисників Донецького аеропорту. Бойовики стріляли по території аеропорту, використовуючи зенітні установки ЗУ-23-2, міномети, а також стрілецьку зброю. Наразі Донецький аеропорт знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Втрат серед українських військовослужбовців немає. У московському аеропорту Внуково в авіакатастрофі загинув президент французької нафтової компанії «Тоталь» Крістоф де Маржері. Приватний літак почав зліт, однак на смузі врізався крилом у снігоочисну машину та перекинувся. Спалахнула пожежа, загинули всі, хто перебував на борту, крім бізнесмена, двоє пілотів і бортпровідниця. 60-річний водій снігоочисної машини був на підпитку, повідомили у слідчому комітеті Росії. Його з пораненнями шпиталізували, водієві загрожує 7 років в'язниці. Також слідчі розглядають версії провини диспетчерів, льотчиків і несприятливих погодних умов. У Москві туман і сніг. Чорні скриньки вже відправлені на експертизу у вересні. Французька компанія «Тоталь» оголосила про припинення співпраці з російським «Лукойлом» через санкції Заходу. Йшлося про спільну розробку родовища у Західному Сибіру. Однак «Тоталь» мав 20% у газовому проєкті на Ямалі. А сам Крістоф де Маржері виступав проти обмежень щодо Росії. Після авіатрагедії у Внукової на тлі очікування газових перемовин між ЄС, Україною та Росією сьогодні в середньому на 1% впали головні фондові індекси. На фінансовому ринку теж неспокійно. Рубль скотився до історичного мінімуму щодо євро. Нагадаю, напередодні міжнародне рейтингове агентство Moody's знизило рейтинги 7 найбільших банків Росії. Зокрема, йдеться про Ощадбанк Росії, ВТБ та Газпромбанк. Своє рішення агентство пояснило зниженням здатності уряду підтримувати банківську систему. Moody's вважає, що рейтинги банків падатимуть і надалі. А напередодні просів і кредитний рейтинг Росії. Експерти Moody's прогнозують поступове, однак безперервне зменшення валютних резервів країни. Цей процес спровокований війною в Україні і значною мірою катастрофою малайзійського «Боїнга». Тож російському бізнесу через санкції важче взяти кредити. З Росії тікає капітал, а світові ціни на нафту падають. Криза в Україні має бути вирішена тільки дипломатичним шляхом. Про це під час візиту до Словаччини заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, необхідно докласти усіх зусиль, щоб узимку поставки газу в Європу не припинялися. Канцлер закликає якнайшвидше завершити газові переговори між Україною, Росією та Європейським Союзом. Черговий раунд пройде сьогодні у Берліні. Київ готовий погодитися на пропозицію Єврокомісії зафіксувати ціну на російський газ до весни на рівні 385 доларів за 1000 кубометрів і гарантувати обсяги поставок як мінімум 5 мільярдів кубометрів. При цьому Україна у 2 етапи мала б заплатити Москві 3 мільярди 100 мільйонів боргу. Кремль з ціною погодився, але вимагає, аби борг був погашений до поставок блакитного палива. Натомість українська сторона не хоче платити до рішення Стокгольмського арбітражу, який має вирішити, чи законно Росія рахувала газ за завищеною ціною. Консолідуючи зусилля партії, можна протистояти кандидатам від колишньої влади. Президент Петро Порошенко вітає те, що Народний фронт, Блок Петра Порошенко та Радикальна партія погодили єдиного кандидата по 200-му округу в Черкаській області. Таке рішення ухвалили, щоб протистояти самовисуванцю Антону
Яценку, колишньому регіоналові, відомому причетністю до тіньових схем у держзакупівлях. Змагатиметься з ним Віталій Чудновський, кандидат від блоку Петра Порошенка. Країна де-факто знаходиться перед викликами війни і миру. І нам конче потрібно надзвичайно швидко створити коаліцію і сформувати ефективно діючу більшість в новому Верховній Раді нового скликання. До нового парламенту не повинні пройти ті депутати, які голосували за криваві закони 16 січня. У цьому переконані в Батьківщині. Нині у різних округах до парламенту знову рвуться 109 депутатів, на чиїх руках кров сотень людей. Адже саме ті закони спровокували потужні акції протесту в центрі Києва. Тому в Батьківщині зроблять усе, щоб найбільш одіозні постаті не потрапили до парламенту. Для цього вирішили зняти своїх кандидатів в тих округах, де вищі шанси на перемогу мають представники інших демократичних сил. Це дозволить виборцям не розпорошуватися і таки провести до Верховної Ради демократичного депутата. Зробити це буде складно, оскільки у тих 109 депутатів потужні фінансові можливості, і вони не гребуватимуть відвертим підкупом. Все робиться для того, щоб ці 109, які можуть знову зайти в Верховну Раду, і 109 – це дуже потужна, повірте, сила, щоб ці 109 по максимуму не прийшли. Я звертаюся до виборців. Не проголосуйте. Голосуйте, за кого вважаєте за потрібне. За кого вважаєте за потрібне. Тільки не голосуйте за тих, хто голосував за криваві закони 16 січня. Одесити збентежені. На противагу відомим кандидатам від опозиційного блоку, демократичні сили не змогли поки висунути свого єдиного претендента в парламент. Патріотично налаштовані жителі опинилися у замкненому колі. Або за регіоналів голосувати, або за екс-регіоналів, які перефарбувалися і балотуються від демократичних сил. На виборчій арені в Одесі все ті ж. Хіба що костюми змінили. З біло-синіх на біло-червоні. У 135-му виборчому окрузі від пропрезидентського блоку висунутий Віктор Наумчак. Колишній регіонал. Він навіть не заперечує, що голосував за звернення Одеської міськради до Віктора Януковича з проханням навести лад на Майдані. Своє членство у партії регіонів пояснює просто. У мене, як у любого чоловіка, був страх. Страх за свою сім'ю, страх за свій бізнес. Страх за людей, которые зависят от меня. То есть это рабочие на моей фабрике, люди, ближайшее окружение. Мы все прекрасно видели, что мог сделать и генеральный прокурор, и Захарченка. Нині Віктор Наумчак запевняє, що 21 лютого вийшов із партії регіонів. Але ж тоді багато хто втік. Свої шанси перемогти на окрузі кандидат від пропрезидентського блоку не коментує. Однак визнає, не всі одесити його знають. Мовляв, коли був депутатом міської ради, старався не потрапляти в об'єктиви телекамер. Та кандидат помиляється. Городяни про нього знають. Якщо б партія Порошенка хотіла реально виграти на цьому окрузі, вони повинні були заявити другого кандидата. А они вытащили бывшего члена партии регионов, никакого человека, которого в Одессе никто не знает, ну, который там в горсовете одесском как кукла подымал руку, когда ему говорили. Дивним у виборчому процесі по-одеськи видається й те, що із зареєстрованих понад 40 кандидатів у народні депутати в Приморському районі, лише декілька дійсно ведуть передвиборчу агітацію. Є всі основання полагати, що більша частина остальних є технічними кандидатами. Друге – це маніпуляція соціології. Через средства масової інформації вбрасується велике кількість лжесоціології, направлених на дезорієнтацію избирателя. І, наконец, третє – це адмінресурс. Політичний консультант Сергій Назаров переконаний, офіційного об'єднання демократичних сил на 135-му окрузі в Одесі не вийшло насамперед через амбіції кандидатів. Якщо за залишилися там 7-8 днів до виборів, ну, фактично в можливих агітаціях, не відбудеться, пускай формального, но объединение демократических кандидатов против фаворитов от бывшей партии региона, я боюсь, что никаких сенсаций нам ждать не приходится. А ще вибори в Одесі порівнюють із ковдрою. Що старіша вона, то тьмяніші кольори. З Одеси Роман Стебельце, Олексій Барановський, «Факти ICTV».
Як мають працювати законодавці на європейському прикладі? Німеччина сьогодні флагман парламентської моди. Система стримувань і противаг, великі і малі партії, які вміють конкурувати між собою, але здатні й домовлятися у ключові моменти. А все тому, що депутати дослухаються до своїх виборців, а громадяни контролюють своїх законодавців. Тож у Бундестазі не зустрінеш багатіїв і тих, хто йде у парламент заради свого бізнесу. Німецькі депутати мають свої ідеї, як працювати заради виборців і покращувати їм життя. Переважна більшість німецьких депутатів – це вчителі та юристи. Їхня мотивація потрапити у парламент – це прагнення змінити свою країну найкраще. Вони знають, що необхідно зробити і як краще викласти свої ідеї у законах. У крісло законодавця одного з найвпливовіших світових парламентів просто від шкільної кафедри. 38-річний учитель історії Свен Фольмерінг уже рік пізнає формули політичного життя в Бундестазі. Він прагне усучаснити освіту, щоб уроки були і цікавими молоді, і давали якісне навчання. Він запроваджує цифрові класи. Замість дощок – екрани. Замість паперових підручників – планшети з електронними книжками. Цифрові технології дають більше можливостей. Я переконую і вчителів, які побоюються нових девайсів, і своїх колег-депутатів, адже досі електронне навчання не було топ-темою. Навіть для багатої Німеччини така реформа дорога, і бюджетні витрати необхідно аргументувати. Весь процес може зайняти до року. Автор приносить однопартійцям ідею, до неї долучаються профільні депутати, юристи, і в результаті закон справа усієї фракції. Роки вчителювання дали Свену вміння працювати з багатьма людьми одночасно і водночас чітко, а головне – цікаво формулювати свої ідеї. Як казав Брюс Лі, коли тебе критикують, значить ти робиш правильні речі, атакують лише того, у кого м'яч. Йохан Вадефуль замолоду звик зробляти на себе сам. Він став хорошим юристом. Одночасно безкоштовно почав працювати волонтером для партії християнських демократів, адже вважав, що саме люди, які наполегливо працюють, зміцнюють свою країну. Їм просто не потрібно заважати. Ми підтримуємо вільний ринок, віримо, людина здатна сама організувати своє життя. І нам не потрібна велика участь держави, щоб вказувати нам, що робити. Це дух свободи, і ось чому я пішов у політику. Він пройшов усі партійні ланки і тепер працює у комітеті із закордонних справ. Половину часу проводить на сесію у Берліні, половину у своєму окрузі. Втративши контакт із людьми, депутат втратить і шанс переобратися, тож політики дослухаються до людей. Нині його виборці питають про ситуацію в Україні. Люди в моєму окрузі мають побоювання щодо відправлення німецьких солдатів на кордон України та Росії для обслуговування безпілотників. Люди думають, це може бути небезпечно. Але, звісно, Німеччина підтримує Україну у мирному врегулюванні. Німецькі депутати не відгороджуються від людей. З кабінету політика видно галявину перед парламентом, на якій відпочивають берлінці. Залу засідань і роботу парламентарів видно через скляний купол. Записавшись через інтернет, можна особисто відвідати сесію. А у мережі і доходи парламентарів. Зарплата – понад 8 200 євро, понад 4 тисячі євро на оренду квартири в Берліні та роботу офісу в регіоні. Для поїздок депутат отримає так званий проїзний на потяг. Оплата помічників – понад 15,5 тисяч євро. Усе прозоро. Для німців депутати – це наймані працівники, які отримують платню, але роботу мають виконувати якісно. Відповідно, потрібні професіонали. Саме тому в Бундестазі немає мільйонерів чи великих бізнесменів. У Німеччині кожен виконує свою роботу. З Берліна Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Українці не припиняють допомагати фронту. Волинські активісти виготовляють міцні та якісні кевларові шоломи. Поки є 10 штук і всі вже випробувані бойовою зброєю. Здатні робити більше, але зараз шукають надійного постачальника кевлару за кордону, адже в нас цього матеріалу не виготовляють. Якщо виробництво касок поставити на конвейер, за місяць хлопці зможуть робити близько 5 тисяч штук, а коштуватимуть вони менше на 100 євро. Захист власного виробництва. Волинські активісти взялися за виготовлення кевларових касок. Із будівельної піни й армітного волокна хлопці роблять міцні й надійні шоломи для вояків. За зразок – натовська каска. Тепер у майстерні зможуть зробити таку ж за 20 хвилин, аби матеріали були. Кладеться декілька шарів, береться правильна смола з модифікаторами, все це пресується під певним тиском. І, в принципі, каска готова. Якщо правильний, хороший кевлар, такий, як нам потрібен, то його треба буде приблизно 18-20 слоїв. Оце є кевларове волокно, з якого складається взагалі вся балістична тканина, арамідні волокна.
Міцний та дорогий. Квадратний метр кевлару коштує майже 30 євро, а на одну каску йде до 5 метрів цієї тканини. Тому й ціна за неї немала. Вага шолома трохи більше кілограма. За 2 місяці народні умільці зробили на пробу близько десятка шоломів і одразу їх протестували. Результати втішили. Другий клас захищає солдата від швидкості отколка 650 мм в секунду. Стріляли з бойового пістолета Макарова з стальною кулею. Вона нас витримує. За місяць хлопці можуть виготовляти 5 000 касок, які коштуватимуть менше 100 євро кожна. Щоправда, дістати на ній кевлар непросто. Європейські постачальники підводять. Ті фірми, з якими працювали волинські майстри, тепер відмовляються продавати матеріал. Тому хлопці шукають інших партнерів теж за кордоном. Бо в Україні армідні волокна не виготовляють. Якби це все робилось в Україні, це було б набагато прискорило всі ці процес виробництва. Є ж ще багато інших матеріалів, які, можливо, і можуть вироблятися в Україні. Це надвисокомодульний поліетилен. З нього також деякі роблять каски. З новим надійним постачальником хлопці розпочнуть серійне виробництво захисних шоломів. І вони будуть значно дешевші за європейські зразки, кажуть активісти. За свою роботу майстри не беруть ані копійки. Втім, за кожну виготовлену каску відповідають головою. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Українські оборонні підприємства мають усі потужності, аби забезпечувати військо. Про це заявили керівники Держконцерну «Укроборонпром» на прес-конференції, де підбили підсумки своєї роботи за 100 днів. Тож виготовили близько 200 одиниць нової техніки, понад половина продукції бронетанкова. А працюють майстри у 3 зміни та насамперед на внутрішній ринок. Чистий дохід з їхньої роботи сягнув 13 мільярдів гривень. Водночас є можливість збільшувати обсяги виробництва, хоча підприємства «Укроборонпрому» здебільшого ремонтують техніку. А ще відправили майже півсотні бригад лагодити машини безпосередньо у зоні АТО. У майбутньому «Укроборонпром» планує займатися також виготовленням боєприпасів. 99,9 ми производимо зараз на Україні. 99,9 на сьогоднішній день. Раніше були частично поставки з Росії якихось комплектуючих. На сьогоднішній день це ісключено. Відремонтовано, модернізовано і відновлено техніки – це більше 1000 одиниць. Тобто, якщо ми будемо казати про 1000, це буде абсолютно коректна, нормальна цифра. Це і артилерія, це і бронетанковий напрямок, це і авіація. Тобто весь спектр військової техніки. Столичні забудовники надурили школярів. Понад 20 років учні та вчителі середньої школи номер 130 Києва чекали на критий басейн. Його зобов'язалася звести приватна фірма, якій під спорудження житлового комплексу міська влада віддала пришкільну ділянку землі. Басейн мали побудувати біля багатоповерхівок. Вони вже стоять, а на місці обіцяного басейну з'являється парковка. Про це «Факти» вже розповідали влітку. Після виходу сюжету прокуратура встановила, що замовники будівництва змінювалися і нинішній скористався недосконалістю законів і викреслив довгоочікуваний басейн з плану будівництва. Понад 20 років учні, батьки та вчителі чекають на басейн біля столичної школи номер 130. Забудовник отримав від міста шкільну ділянку під забудову. Натомість зобов'язався звести для дітей критий басейн. Та поки над школою лише нависли висотки елітного житлового комплексу. Обурені батьки і школярі влаштовують акції протесту. Обманули дітей, забрали територію дитячу, на якій повинна була бути площадка. Мій дитинок один закінчив цю школу, при якій був розмова в першому класі про басейні. Після втручання фактів у справу обману, влітку роботи пожвавилися. Скаржаться школярі та їхні батьки. На місці, де мав бути басейн, таки пришвидшено зводять парковку. Ми сидимо, ми затулюємо вікна, але все одно цей шум заважає дуже. Вчитель розповідає матеріал, там шумлять, там болгарки, там крани риплять. За вересень вони майже побудували там оцю парковку, вже все так воно наче забудовано, буквально за один місяць вони все це дуже швидкими темпами. Державний забудовник пояснив, від приватного замовника отримав план будівництва, де басейну немає. Водночас на паркані, яким огороджено скандальну забудову, висить паспорт, де вказано, що басейн таки заплановано. Його не буде ніяких зобов'язань по будівництву басейна. Нами не було передано. От там паркінг, який, знову ж таки, затверджений проектною документацією.
А ось про приватного замовника, який за довгу історію будівництва вже третій за рахунком, невідомо майже нічого. Телефони, вказані в інтернеті, мовчать. Водночас прокуратура Голосіївського району Києва встановила, що саме ця фірма скористалася недосконалістю законів і нахабно змінила план, викресливши з нього басейн на користь парковки. А головний архітектор міста його підписав. Нині з приватного замовника прокуратура через суд може лише вибивати гроші за ласий шматок землі, який приватний замовник узяв оренду у школи, але не виконав зобов'язання. Тож довгоочікуваного басейну, найімовірніше, вже не буде, кажуть у прокуратурі. На жаль, ні, там вже вигнано фундамент під паркінг. Ми звертаємося в тому, щоб оцінили вказану ділянку в грошовому еквіваленті та повернули ці гроші до держави. Та сотням обманутих батьків і дітей від цього легше не стане. Це не дуже правильно. Ну, можливо, треба в іншому місці будувати парковки, а басейн могли б сюди діти ходити займатися. Тож, поки підступні замовники будівництва ледь не до здачі будівлю експлуатацію мають право змінювати його план. Діти і надалі залишатимуться без дитячих майданчиків, стадіонів і басейнів. Віталій Захаров, Сергій Семенченко, Олександр Терновий. Факти ICTV. Такими були головні теми першої половини вівторка. Дивіться нас о 15:45 і читайте на сайті Факти ICTV.ua. Далого дня.